Шановні колеги, кожен, хто зараз голосує за цей документ, ви позбавляєте мільйони українців, пенсіонерів, дітей, вагітних жінок, всі категорії українців ви позбавляєте права отримувати медичну допомогу. У вас є гроші, щоб лікуватися по закордонах. В українців в більшості грошей немає. Перед тим, як ви пропонуєте українцям платну медицину, дайте їм роботу і зарплату, щоб чим було заплатити за цю платну медицину. Тому фракція Радикальної партії не підтримує законопроект, який забирає можливість в українців лікуватись. В 15-му році 400 з чимось тисяч людей померло, перше місце в світі, внаслідок того, що не було чим заплатити за таблетку, за ліки. Ви хочете, щоб в результаті ваших реформ помирали мільйони. Хай у вас рука відсохне, коли ви за це голосуєте. Будь ласка, Сергій Соболєв, одна хвилина.